Пожвавити економіку та розкрити нові туристичні можливості обласна рада звернулася до керівництва держави щодо відкриття пункту пропуску на українсько-румунському кордоні на Верховинщині. За словами депутата Тараса Виноградника, це питання обговорюється з 1994 року. Проте досі на Франківщині, яка має 49 кілометрів кордону з Румунією, не збудовано жодного переходу. Він є дуже важливим, чому? Тому що, перш за все, це воз'єднання етнічних українців, які проживають на повіті Марамуреш. Це перша складова. Друга складова – транскордонна співпраця. І це не тільки рух людей, а це рух товарів, послуг, сервіс і розвиток економічний саме Прикарпаття. Ми знаємо з вами, що в певній степені Верховинський район є дотаційним. І дуже сумно з того приводу, що з шести областей України, які мають кордон з Європейським Союзом, тільки Івано-Франківська область не має за весь період 30-річчя незалежності України навіть пішохідного переходу. У 2019 році делегація з Івано-Франківщини підписала із румунською стороною резолюцію з метою реалізації проєкту пункту пропуску. Проте, кажуть депутати, керівництво облдержадміністрації має зробити ще низку кроків у цьому напрямку. Тоді обласна державна адміністрація відмовилася підписати цей меморандум, хоча заступник був присутній, а без підпису представника обласної державної адміністрації ми далі рухатися не можемо, тому що так обумовлено у порядку. Наступний крок, який ми повинні зробити, ми повинні підготувати пакет документів для того, щоб вони були розглянуті органами центральної виконавчої влади. Втім, за кошти місцевого бюджету реалізувати такий масштабний проєкт все одно не вдасться. Потрібна допомога з державної казни. Вже у цьому році зелене світло будівництву дороги через румунсько-український кордон дала Верховна Рада України. Відповідні доручення є і з боку президента. Проте з місця справа так і не зрушила. Натомість уряд передбачив фінансування на модернізацію пунктів пропуску з Білоруссю та Росією. Але про Верховинщину жодного слова. Фінансуються проекти пропуску пішохідних автомобільних з Російською Федерацією та з Білоруссю. А ми знаємо, що вони сьогодні починають спільне навчання. Це фактично об'єднаний агресор. Вони підписали 28 угод співпраці між собою, це Росія і Білорусь, в тому числі і оборонного плану. І ми фінансуємо ті пункти пропуску, а Івано-Франківщину забуваємо. Депутати кажуть, нагадати уряду про пункт пропуску на Верховинщині важливо ще до формування бюджету на наступний рік. Та відзначають, частину проєктних робіт вже профінансовано за кошти обласного бюджету. Ольга Рега, Ігор Попик, телеканал 402.